Путін в ці хвилини покинув Росію. Ядерні боєголовки привести в активність. Його літак супроводжали шість винищувачів. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство. Переможемо скоро. Глава Кремля Владімір Путін полетів з візитом в Білорусь і ввечері зустрінеться в Мінську з самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком. Про це повідомив на брифінгу прессекретар Путіна Дмитрій Пєсков, його цитує російське агентство Інтерфакс. Пєсков повідомив, що у четвер ввечері відбудуться контакти Путіна і Лукашенка в мінську, куди глава Росії приїде з офіційним візитом. Сьогодні буде велике спілкування, і також завтра буде цілий день цього самого офіційного візиту. Пєсков, тривожливо закусуючи губу, розповідає про це, ніби на переговорах може щось статись. Як повідомила прес-служба Кремля, Путін відвідає Білорусь на запрошення Лукашенка. Під час переговорів заплановано обговорити актуальні питання подальшого розвитку російсько-білоруських відносин стратегічного партнерства і союзництва, перебіг та перспективи інтеграційної взаємодії в рамках союзної держави, а також ключові теми міжнародного порядку денного. Прислужба Лукашенка повідомила, що сторони обговорять стан і перспективи розвитку всього комплексу білорусько-російських відносин. Переговори Путіна і Лукашенка пройдуть у Палаці Незалежності спочатку у вузькому, а потім у розширеному складах. Росія і Білорусь є близькими союзниками, і Мінськ цього місяця збирається взяти участь у навчаннях, спрямованих на імітацію підготовки до запуску тактичної ядерної зброї. Минулого місяця в Білорусі схвалили нову воєнну доктрину, яка вперше передбачає застосування ядерної зброї. На білоруській території, як відомо, перебуває тактична ядерна зброя Росії за домовленістю між мінськом і Москвою. У Білорусі розбудовують військову базу, на якій Росія може зберігати ядерну зброю, розбудова військової бази поблизу Осиповичів в Білорусі. Де раніше зберігали ядерну зброю, викликала підозри аналітиків щодо повторного використання для цих цілей. Супутникові фото показують нові зони з високим рівнем безпеки та інші споруди, які нагадують російські сховища ядерних боєголовок. Поблизу білоруського міста Осиповичі активно триває розбудова старої військової бази. Раніше її використовували для зберігання ядерної зброї. Тож аналітики припустили, що її планують знову використовувати для цих цілей. Розбудову військової бази неподалік міста Осиповичі можна побачити на супутникових фото від Максар. Ганс Крістенсен з Федерації американських вчених зазначив, що останніми тижнями будівництво увійшло в нову фазу. На супутникових фото видно, що на військовій базі з'явилася нова зона з високим рівнем безпеки, оточена тришаровою огорожею. Також там видніється критий вантажний майданчик, з'єднаний з підземним бункером радянських часів. Ця база розміщена приблизно за 190 кілометрів від кордону з Україною. Її збудували як ядерний об'єкт ще під час холодної війни, базу прикриває ППО, яку вперше зафіксували на знімках всередині. З вересня одна з систем ППО була розгорнута в полі приблизно за півтора кілометра від бункера. У тому ж році на військовій базі також з'явились нові паркани, було реконструйовано криту територію і естакаду для завантаження вантажівок. Незалежний консультант і колишній співробітник агентства Пентагону зі зменшення оборонної загрози Вільям Мун заявив, що структура побудованих об'єктів нагадує російські сховища ядерних боєголовок, які він бачив на власні очі. Тим паче, неподалік бази є частина з іскандерами. Які можуть запускати ракети з ядерними зарядами, це може бути не єдине ядерне сховище у Білорусі видання припустило, що в Білорусі ще можуть бути військові бази, на яких Росія зберігає боєголовки, адже такі програми дуже засекречені. Оскільки ядерні програми дуже засекречені, цілком можливо, що в Білорусі є й інші місця, де Росія зберігає боєголовки, і Кремль можливо навіть перемістив деякі з них на об'єкт Восиповичі. Хоча все вказує на протилежне, варто зазначити, що про розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі заговорили ще наприкінці березня. Вже в травні Москва та Мінськ підписали відповідну угоду. У тому ж році Путін заявляв про те, що незабаром Росія завершить будівництво спеціального сховища для тактичної ядерної зброї в Білорусі. Дякуємо за підписку! Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро!